Кривава бійка на Левандівці. Близько 30 осіб взяли участь у масовому побоїщі на вулиці Повітряній. Внаслідок конфлікту двох молодиків госпіталізували із пораненням черевної стінки та порізом стегна. За словами свідків події, почубилися чоловіки на підпитку. Згодом до них приїхали двоє людей на джипі, які забрали одного з учасників бійки. На місці події працювала слідчо-оперативна група та працівники інших служб. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та особи учасників кривавого конфлікту, яким загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.